Всім привіт! Вітаю вас у другому епізоді нашого подкасту. Сьогодні я хочу вам розповісти, як я вчу іноземні мови. Вчити мови – це моє хобі. Я знаю багато мов. Ви, мабуть, теж любите вивчати іноземні мови. Тому вам буде цікаво дізнатись про мій досвід. Це хороша тема для розмови. Я почав вивчати іноземні мови дуже давно. Звичайно ж, як і всі інші люди, в школі ми вивчали англійську. Я нормально ставився до англійської, але вона не була моїм улюбленим предметом. Мені більше подобалась історія або географія. Я почав цікавитись мовами уже в дорослому віці, коли мені було 22 чи 23 роки, не пам'ятаю точно. Спочатку я вчив французьку мову, потім почав вчити польську мову. Може, вам цікаво, як саме я вчив мови? Ви хочете знати, чи слухав я подкасти, чи дивився фільми? Або, може, я ходив на курси? Переважно, частіше за все, я займався самостійно. Я слухав аудіоуроки, які знаходив в інтернеті. Слухати аудіоуроки на телефоні – це мій улюблений метод вивчення мов. На мою думку, це дуже ефективно. Кожен день ми їздимо на роботу, ходимо в магазин, і в цей час ми можемо слухати щось на телефоні. Наприклад, подкаст про фінанси чи про науку. Ми можемо розвиватись, дізнаватись щось нове, в тому числі вчити мови. Я пам'ятаю, дорога на мою роботу займала 1 годину, і потім ввечері повернутись з роботи додому теж треба їхати 1 годину. І це хороша можливість провести ці 2 години з користю. Приміром, ви можете читати книгу, але якщо ви їдете за кермом, тобто якщо ви водите машину, то ви не можете читати, бо вам треба дивитись на дорогу. Отже, ви можете тільки слухати. Або якщо ви стоїте в автобусі, то читати теж важко, незручно. Бо в автобусі дуже багато людей і незручно тримати книгу в руках. Краще слухати аудіокниги або аудіоуроки в навушниках. Це і приємно, і корисно. Отже, в цьому епізоді я вам розказав про свій улюблений метод вивчення мов. В наступних епізодах я розповім детальніше про мій шлях вивчення мов. До зустрічі!